Літо – це пора веселих забав, позитиву, радості та гуменького дитячого сміху. Саме тому за ініціативи міської влади щорічно на базі шкіл нашої громади організовуються пришкільні табори відпочинку. Цей рік не став виключенням. Вже тиждень на базі 9 загальноосвітніх шкіл міста та комунального опорного навчального закладу Липецького НВК працює 15 пришкільних таборів відпочинку з денною формою перебування. А це 13 таборів для школярів молодшого та середнього віку, а також 2 табори праці та відпочинку для старшокласників. Загалом оздоровлюється та відпочиває понад 2 тисячі учнів віком від 6 до 14 років. У першу чергу забезпечено відпочинком дітей пільгових категорій. В цьому році в нашому місті, як уже стало традиційним, працюють табори відпочинку. Саме в цьому році відкрито 15 таборів. З них 13 таборів відпочинку і 2 табори праці та відпочинку, в яких на сьогоднішній день відпочиває та оздоровлюється 2285 учнів. Відпочинок дітей у пришкільних таборах організовано в одну зміну з 1.06 по 18, повних 14 днів. Начальниками пришкільних таборів складено план виховної роботи, який включає поєднання відпочинку, спорту, пізнавальної, естетичної, оздоровчої діяльності. Деякі заходи, проведені у пришкільних таборах, вже стали традиційними. День захисту дітей, день відкриття і закриття табору – це справжнє свято, день спорту, день права, день дружби, день здоров'я і так далі. Різноманітні масові заходи, які проводяться для дітей в цей час, охоплюють такі напрямки роботи – національно-патріотичний, художньо-естетичний, моральний, екологічний, громадянський, трудовий, формування здорового способу життя. З метою збереження життя та здоров'я дітей щоденно проводиться інструктаж з техніки безпеки. З метою покращення знань, а саме з англійської мови, у нас працюють 12 мовних загонів, в яких відпочиває 295 учнів. Організація харчування дітей у пришкільних таборах здійснюється на достатньому рівні. З метою створення належних умов для харчування учнів в шкільних їдальнях, відповідно до санітарно-гігієнічних норм, оформлено обідні зали. В раціоні харчування дітей м'ясні, молочні, продукти, каші, випічка, компоти, збільшена кількість фруктів та овочів. На проведення відпочинку дітей в пришкільних таборах закладів загальної середньої освіти з місцевого бюджету планується використати 991 690 гривень. Із приходом довгоочікуваних канікул розпочав свою роботу і пришкільний табір відпочинку та оздоровлення «Літня казка», організований на базі загальноосвітньої школи номер 8. Вже стало доброю традицією кожну табірну зміну відкривати з піснями, танцями, конкурсами та естафетами. Завершилося свято з запальною дискотекою під сучасні хіти. У загальноосвітній школі номер 8 відбулося відкриття зміни пришкільного табору, який називається «Літня казка». Ну, як він взагалі в нас розпорядок такий в нас дня? По-перше, коли дітки приходять, їх зустрічають привітно наші вихователі. Після цього у нас організаційні моменти, тобто хто є в таборі, по якій, можливо, причини немає. Після цього у нас завжди є організаційна лінійка, при якій збирається вся школа, всі дітки, директор нашої школи, я, і ми розповідаємо, що саме цікаве. Цікавого буде на цьому дні. Потім у нас відбувається шкільна зарядка, де кожен загін виводить свої діточок, і ми проводимо масову таку зарядку під музику з танцями, щоб дітки трішки збодрилися після того, як прийшли до нас, і мали гарний настрій. Потім вони всі снідають. Кожного дня у нас такі гарні страви, діткам дуже подобається. А після вже сніданку дітки розходяться. Хтось іде на екскурсії, хтось іде в музей, наприклад, в бібліотеку, а можливо, хтось іде до парку. Або в загоні проводяться якісь цікаві вікторини, бесіди, мультфільми переглядаються. Ось. А потім вже після того вони обідають, знову організаційна лінійка, і дітки йдуть додому з веселим настроєм. Катерусю, скажи, будь ласка, чи тобі подобається відпочивати у пришкільному літньому таборі «Літня казка»? Подобається. А чому? Тому що тут багато друзів є. Скажи, будь ласка, чи подобається тобі відпочивати у пришкільному літньому таборі? Так. Да. Да. А що найбільше тобі подобається? І грати, гуляти, співати і танцювати. А
А чи знайшов ти вже сьогодні собі нових друзів тут, у таборі? Да, много. На подвір'ї загальноосвітньої школи номер 1 у цей день також було голосно. Юні таланти навчального закладу на честь відкриття нової табірної зміни 2021 організували святковий концерт. Кожен зміг долучитися до заходу та розкрити свої здібності. На базі першої школи був організований табір відпочинку «Happy Land». Розкажіть, будь ласка, про нього. Так, дійсно, на базі нашої школи був створений табір «Happy Land», в якому працює 7 загонів, 2 з них мовних. Діти табір відпочинку з денним перебуванням з 8 години до 2 години. Діти відпочивають з 7 років до 14 років. Всі діти в нас забезпечені дворазовим гарячим харчуванням, безкоштовним харчуванням. Якість продуктів ми кожного разу перевіряємо, ми за нею відповідаємо. Несемо відповідальність. Діти всі задоволені таборами, тому що в нас кожного дня день є в нас різної тематики, різні мероприємства від нас організовані, і спортивні змагання, і танці, і пісні в нас, діти творчі всі. Скажіть, будь ласка, чи подобається вам відпочивати у цьому таборі, і що найбільше подобається, які розваги? Ну, звичайно, мені подобається тут те, що тут зі мною мої однокласники та багато друзів зі мною тут. А у школі номер 5 діти та вчителі організували запальний флешмоб. Було видно, що колектив навчального закладу дружний та згуртований. Школярі залюбки повторювали нескладні рухи за педагогом-організатором, адже відкриття нової табірної зміни – це свято не лише для малечі, а й для педагогів. Родзинкою заходу став енергійний танець вчителів. Скажіть, будь ласка, як організована робота на базі загальноосвітньої школи номер 5? Адже ми знаємо те, що у вас вже понад тиждень працює пришкільний табір «Калинонька». Ми раді вас вітати у загальноосвітній школі номер 5. Дійсно, 1 числа розпочав свою роботу пришкільний оздоровчий табір «Калинонька». На базі табору відпочивають 300 дітей. У таборі праці працюють у нас 20 дітей. Табір «Калинонька» має нашу назву неспроста, тому що це символ України, і саме тому ми обрали йому таку назву. Кожен день у нашому таборі розпочинається з ранкової зарядки, з ранкової лінійки. Кожні загони отримують свої завдання до творчих конкурсів. Кожен день нашого табору має свою креативну творчу назву. Дуже активно, творчо відпочивають учні на базі нашого табору. Тож запрошуємо вас відвідати наш табір відпочинку. Скажи, будь ласка, чи подобається тобі відпочивати у пришкільному таборі «Калинонька»? Мені дуже подобається відпочивати у пришкільному таборі «Калинонька». Ми тут співаємо, розповідаємо та рапорти, та граємося, малюємо і все інше. А що тобі найбільше подобається? Мені найбільше подобається танцювати. Ти перший рік у таборі відпочиваєш? Так, перші, тому що в першому класі у нас був карантин. Хочу зауважити, що багато часу діти проводять і у класних кімнатах. Тут вони і малюють, і переглядають мультфільми, а також грають, співають та роблять всілякі поробки. Харчуванню дітей при шкільних таборах Подільської громади приділяється велика увага. Головною метою міської влади є оздоровити дітлахів. Саме тому сніданки та обіди школярів є різноманітними. Переважають у меню свіжі фрукти та овочі. Натомість сосиски та ковбаси, а також полуфабрикати повністю виключені із раціону юних жителів громади. До речі, усі діти на безкоштовній основі забезпечені дворазовим гарячим харчуванням. Сьогодні на обід був плов з м'ясом, компот, а також сезонні овочі. Скажи, будь ласка, чи смачно годують вас ваші кухарі? Нас дуже смачно годують, мені все подобається. Ти повністю з'їдаєш свою порцію? Я повністю з'їдаю її. А чи гарно вас годують? Да. Тобі подобається усе? Так. Отож, табори працюватимуть до 18 червня. А це означає, що на дітлахів чекають ще багато цікавого.